І знову на гостини прямують журналісти. На цей раз до Олексія Фурмана, головного свободівця області. Нагадаємо, саме ця політична сила ініціювала екскурсії вінницькими межигір'ями. Щоправда, Олексій Юрійович сам запросив журналістів. Гостей Олексій Фурман зустрічає біля воріт. Запрошую тоді. Сподіваюсь, що це буде початком демократії розвитку. Кожен чиновник покаже свої статки, тобто чим він живе, як живе. Єдина шкода, що ми не встигли в цьому парламенті прийняти закон про відкриття державного реєстру, щоб знати, що на кого зареєстровано, на яких родичів, переродичів. Тому прошу вас до себе. Мешкає пан Фурман з дружиною і сином у центральній частині міста. В трикімнатній квартирі, яка займає половину першого поверху двоповерхівки. Придбав її ще у 2002-му. На кожному поверсі по 4 квартири. Тобто дві квартири я однокімнатну і двокімнатну купив і зробив одну велику квартиру 116 метрів і 3 десятки. Ця квартира у вас давно? 12 років назад я її купив, тобто, але не було коштів туди, тоді робити, то я поступово акумулював кошти і робив ремонт. Остаточний вигляд помешкання набуло 8 років тому. Вітальня ділиться на дві зони – відпочинку і невеликий спортзал на два тренажери. Дизайн, зізнається господар, розробляв сам. Ось в мене такий от зал, тобто, де я провожу незначну частину часу, тому що, як ви знаєте, основна частина часу проводиться на кухні. Показав політик і дитячу, і спальню, а там і гардероб. У ньому нарахував 6 костюмів і не менше вишиванок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і дві в мене в Києві. Тобто в мене майже на кожен день є. Народного депутата є домашня працівниця, чи жінка сама справляється? Жінка сама справляється. Єдине, що коли ми робимо генеральну уборку, я запрошую прибиральницю, яка в мене колись на фірмі прибирала, вона раз в місяць, тобто приходить, допомагає там вікна помити, отаке от. Туфлі з страусиної кожи? Немає туфлю з страусиної кожи, хоча хочеться, Роман. Завів і у ванну з джакузі. Щоправда, господар каже, за 10 років приймав її рази 3. Розповів і про улюблені парфуми. Я користуюся Парше дизайну одеколоном, тобто серією. Це в комплекті до джипа? Це окремо, це не в комплекті до джипа, це окремо. Тобто, і мені, я вже на протязі десь років 7, тобто цим користуюсь. А далі про наболіли. Олексій Фурман бідкається, мовляв, від того, що був активним революціонером, мав проблеми. Державна архітектурно-будівельна інспекція незаконно виставила йому штраф у більш як 100 тисяч гривень. А після цього ДВС заарештувала майно, ресторан, рахунки та 8 автомобілів. Це підприємство, на якому я працюю. В мене мати вийшла на пенсію біля 8 років назад. Після того вона організувала бізнес, тобто до цього займався бізнесом мій брат молодший, він на 6 років молодший. Тобто, я, звичайно, як менеджер працював в цьому підприємстві. Тобто транспорт, який був арештований, він належить на корпоративних правах, тобто саме підприємству Фурман Наталя Федоровича. Згідно декларації про доходи, що подав вінницький свободівець до ЦВК у 2012-му, він людина незаможна. Без квартири, з однією машиною і більш ніж скромним доходом. Квартира належить мамі. Тобто, мама її купила, тобто, і зараз я просто в ній проживаю. Але фактично, тобто, фінансував я за рахунок власних коштів. Була стаття на обозрівателі, опиралися на цю декларацію, що там дохід, якщо розділити на всіх членів сім'ї, це 900 з чимось там, ну до 1000. Я розумію це, я читав цю уважну статтю на обозрівателі, до речі, мені дуже приємно, там включили всі фірми моєї тещі, тобто я навіть не знав таких, що є, я навіть не знав, що в неї є такі статки, ну це окрема тема розмови з нею буде, я жартую, звичайно. Але я отримую заробітну платню, я отримую, скажімо, мама моя, яка давно веде цей бізнес, тобто вона таким чином, в неї інша декларація про доходи, можете це дізнатися, але вона таким чином мене заохочує, щоб я працював. Ще одне джерело доходу Олексія Фурмана – депутатська зарплатня. Переконує, отримує трохи більше 5000 гривень. Та як гостинний господар, пригостив медійників чаєм з бутербродами і цукерками. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».